Всім привіт, ви на каналі інтернет-магазин Лампа. Його мене звати Андрій, а темою даного відеогляду будуть світильники від виробника Новодворське. Це настінні світильники, взагалі це брат до колекції Лазер, це колекція підвісних світильників та люстр на різну кількість плафонів. Окрім білого і чорного кольору, є ще в колекції колір латунь. Але мені здається, такі моделі можуть самостійно використовуватись без стильових світильників або люстр, як такі декоративні настінні підсвітки. Висота світильника 40 см, діаметр колби 25 мм, вони повністю виготовлені з металу, матова поверхня, це порошкова фарба. В кожному світильнику по дві лампи, патрони G9, кераміка, максимально допустима потужність лампи, кожної лампи 10 Вт. Купуються лампи окремо, я встановив LED-лампи. Споживає кожна така 7 Вт, видає приблизно 50. Одразу покажу вам, як відбувається заміна лампи. Тут патрони всередині цієї колби, вони можуть пересуватися, тому ми з однієї сторони так на лампу можемо надавити і з'являється доступ до однієї з цих ламп. Ми її зняли, замінили. Потім так само за аналогією на цю лампу ми давимо. І в нас з'являється лампа друга. Ну, тобто складного абсолютно нічого немає. Я підключив обидві моделі, ось так вони виглядають увімкненими. Я одразу їх вмикаю. Тут різниці, як на мене, немає. Ну, якщо вона є, то така дуже мінімальна, яку складно буде помітити. З того, що мені, наприклад, здається, то ось цей світильник білого кольору, всередині він також білий, він все ж таки світло відбувається від цього кольору краще, тому тут потік світла він трішки потужніший. Але це така мінімальна різниця, яка особливо ні на що не буде впливати. Ну, тобто, два промені світла вверх та вниз. Світла, ну, скажу так, дуже мало. Тобто все ж таки вони декоративні. Кріпляться вони щільно до стіни. Від стіни відступають на 65 мм. Є в них такі монтажні планки. Розмір цієї частини 2 см на 8. А на цьому у мене все. Кому сподобалась дана колекція, приходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.